Знайомтесь, це Віталій. Він вирощує пшеницю. Йому потрібна техніка. О, так є ж нова урядова програма держпідтримки. У 2024 році уряд повертає вже 25% вартості української техніки. Тож, що треба зробити? Зайти на сайт Мінагро, в переліку вибрати потрібну техніку, придбати через державний банк, до банку подати заяву і документи, які підтверджують купівлю техніки, отримати 25% компенсації її вартості, і новий агрегат купує, і гроші економить. Час реформ від уряду настав, не прогав.